Спонсор показу – житловий комплекс клубного типу «Style Up». Мої вітання у мистецькій арт-вітальні. Сьогодні з вами я, ведуча Тетяна Ярошик. А у нас в гостях творча сім'я, керівниця івент-агенції Тетяна Сколенець та ведучий і автор гумористичного інтерактивного шоу «Тет-а-тет» Роман Сколенець. Привіт! Привіт! Я рада вас вітати сьогодні у студії. Шкода, що ви не у повному сімейному складі. Я знаю, що ви дуже всі зайняті, але я думаю, глядачі 12-го каналу сьогодні отримують насолоду спілкування мене з вами, тому що тема дуже цікава. Це саме ви організовуєте свята і несете радість людям. Девіз вашої сім'ї – це дарувати людям свято. Свято. У вас щодня в вашій сім'ї свято? Щодня. Без виключень. Мені здається, що ваша сім'я Сколенців – це маленька, така, але дуже потужна така івент-агенція. Гіперактивна. Гіперактивна. Команда, да? Команда. Ну, це, звичайно, дуже важливо, що команда, сім'я. Як ви розподіляєте ролі? І як було це першочергово? Голова сім'ї, у вас Сергій Сколенець, це шоумен, співак, ведучий, композитор-виконавець. Мені здається, що саме на ньому, на його такій творчій особистості, і все закрутилося, і утворилися такі різні творчі ідеї, що проширилися в вашій сім'ї. Голова сім'ї – Сергій Сколенець. Помічниця голови сім'ї – це Тетяна Сколенець, Роман, ведучий і Владислав. Владислав, яку роль ви віддали Владиславу? Ну, Владислав, він звукорежисер. Це та людина, яка вміє все красиво визвучати, висвітлити. Його ідеї, його бачення, що краще – це тільки він. Тобто за звук в сім'ї відповідальний Владислав. За музику, за ноу-хау, таке це все. Тобто ранок починається в сім'ї Сколенців. Владислав, як діджей, включає музику, задає тон на весь день. Може або голосніше робить, або тишина, всі релаксують. Апаратура є, колонки дуже великі, і коли Влад творить свою музику, діджей, то і я тим самим пізнаю нові тенденції музичні. А взагалі, як відбуваються в вашій сім'ї такі творчі процеси організації свят, щоб нести людям радість? Ну, є ідея, народжується ідея будь-в кого. Да? Це може бути чи Сергій, чи Роман, чи в мене. Ми обов'язково це обумовлюємо. У нас ми збираємось. В нас зразу так, всі збираємось. Чи це буде зала, чи це буде там кухня, ми всі збираємося. Чи офіс. Так. Чи це буде офіс, так. Ну, на офісі, то ми вже зустрічаємось, коли більш детально вже розписуємо, вже сценарний план готуємо тоді, так. А так ми обговорюємо. Такий-то місяць, ми можемо зробити те-то, те-то. І так, за, проти, свої бачення, свої якісь корективи кожен носить, і тоді до дій. А що все ж таки все розпочалося? Напевно, з музичного училища, коли ви з Сергієм познайомилися, і у вас утворилася сім'я. Ну, так, да, звичайно, звідти. Тільки звідти. І творчий процес беззупинно продовжувався протягом, розвитку всього, творчості. Да, всього нашого спільного життя, да. Ну, в першу чергу Сергія, воно так продовжувалося в нашому спільному житті. Його. Тому що я професії міняла з огляду того, що були дуже складні часи і треба було щось змінювати. Але я не шкодую, це мій ріст, це мої знання, це я, і я така. Вже в пізнішому часі ми створювали гурт, Сергій створював гурт. Вже після нього було вже сольне виконання, написання своїх пісень. Роман, а ти на всіх концертах татових був з дитинства? Ну, мабуть, що не на всіх, але в більшості так. Відвідував більш такі важливі концерти, мені здається.
А в тебе є музична освіта? От в мами є музична освіта, в тата є. В тата є. А в вас немає. А в синів є музична освіта? Немає. Ми по спеціальності, ми хореографи. А, ви хореографи? Так, ми танцювали все своє життя. Але ж з музикою ви не полишали зв'язок, тому що музика, танець без музики, ну ніяк. Неможливо, так, абсолютно вірно. І тому Владислав діджей, але ти вибрав більш такий розмовний жанр, я так розумію, свого розвитку. Тетяна, як виникла ідея створити івент-агенцію? Чому отак масштабно вирішили озвучити івент-агенцію? Це звучить дуже модно. Тому що масштабно змінювалося життя, фактично, і змінювався напрям. І почалися писатись пісні, Сергій більше почав творити для себе, для свого іміджу, для свого імені. І не вистачало, так як я працювала, і в мене робота була від до, я не могла лишній раз там відлучитися, а потрібні були зйомки в Київ, можливість була їхати, у Львів треба було їхати, там в Карпати треба було їхати. І я дуже часто не могла цього зробити в силу того, що я працюю. Ось, але дуже мені приємно це, що от мій чоловік, мої хлопці дуже хотіли, щоб я все-таки повноцінно була з ними. Тому що, да, я і на бек-вокалі у Сергія працювала теж декілька років. Я поєднувала одну роботу, основну роботу і додаткову роботу. Мені це подобалося, це поєднання. У мене було дуже активне життя. Тобто, у мене перша половина дня досить серйозна, друга половина дня вона більш така красива, насичена, цікава, яскрава. Емоційна. Емоційна, да, мені це дуже подобалось. Але от з часом не вистачало мене можливостей бути рядом з поруч з хлопцями. Тому що так само записання першого кліпу Сергія я не могла поїхати, тому що в мене робота, в мене звітний період, в мене багато відповідальності, я не можу собі цього дозволити. Ось, і на Новий рік, значить, ми в минулому році були в Карпатах, ми працювали і відпочивали. Ну і вже зародилося в них бажання мене вже повноцінно, повністю забрати з роботи, щоб я вже могла вільно пересуватися і бути, да, скрізь. Дуже красиве було у вас відкриття вашої івент-агенції. Я думаю, глядачі 12-го каналу це зараз побачать і зможуть це роздивитися. У нас відкриття відбулося на День закоханих. Це знову ж таки ідея Сергія з Ромою, з Владом, тому що мене якось так акуратно поставили до відома, що от ми орендуємо, ми зняли офіс, ми знайшли приміщення для нашого агентства, щоб ми всі були разом, щоб ми далі, тому що роботи прибавляється. Ну, на той момент ще карантину як такого не було, ніхто не знав, що так може бути, сталося так, от як є. Але плани були грандіозні і... Я думаю, що ви їх реалізовуєте. Саме в івент-агенції виникла ідея зробити Романа зіркою, ведучим і автором гумористичного інтерактивного шоу «Тет-а-тет». Чому «Тет-а-тет»? Ой, власне, з назви це не питайте, чесно. Я вам не дам такої романтичної відповіді, тому один що це один. Спонтанно. Це дійсно було спонтанно і вирішилося все буквально в останню мить. Ми сіли вдома. Я показав всі свої записники, де ми записували, розглядали будь-які версії. Та ні, та не підходить, це сильно там щось по якимось параметрам. Також ні. І вирішили, от тет-а-тет, чомусь воно так лягає на слух, сприймається і, в принципі, запам'ятовується, і доволі непогано звучить. І, власне, тет-а-тет – це якби… Дуетна гра. Я була присутня на презентації вашого інтерактивного шоу, я була вражена. Вражена чим? Тим, що настільки гармонійно підібрані питання, і щоб детальніше можна було, глядачі наші зрозуміли, про що йде мова, скажіть саму концепцію, на чому побудоване ваше гумористичне інтерактивне шоу?
Гумористично інтерактивне шоу побудоване на інтерактивах. Класно, гумористичний. Я скажу так, в двох словах буквально, що виникла ідея, що на початку взагалі карантину, пандемії, от коли нас всіх закрили. Власне, да, закрили. І не було що робити, крім того, як от сам розвиватися, щось дивитися, читати, тому подібного. І власне я кожен вечір, кожен обід, кожен ранок переглядав різні неукраїнські передачі, формати, да, шоу. І виникла така ідея, чому б не зробити такого плану в нас на Волині, в нас в Україні. І ми довго вагались, довго думали, як це все подати, як це все організувати. І врешті-решт склалось так, що от, власне, напередодні Нового року ми все-таки взяли себе за ручки-ножки і візяли наше гумористичне інтерактивне шоу. В перспективі, які гостей хочете запрошувати до себе? І це мають бути інтелектуали, це мають бути відомі люди міста? Ні, я думаю, що на шоу потрапити може, в принципі, будь-хто. Тому що ми не робимо ставку на щось. Я не роблю ставку на популяризацію, на ще щось. Типу, мені схотілося, я зробив, я автором. Ви розважаєтеся, так розумію. Мені це, от, вибачте за слово, в кайф. От, дійсно, от, приємно. І а щодо, власне, запрошених гостей, ну, запрошуємо, в принципі, більш таких от відомих особистостей, щоб глядачеві було цікавіше дивитися, коли знають, що там певна персона, яка приходить до нас в гості. На першому етапі, першому ефірі у нас був відеограф Назар Дубина, відомий фотограф також Волині Владислав Кардаш. В другий випуск у нас приймала участь Юлія Шумик, студія «Східного танцю», і Леся Соломіна, також хореограф досить таки. Непоганий. Потужний. Потужний, так. Да. Тобто, в одній професії дві хореографки і дві людини, медіа люди. Ну, якось, да, ми також вагалися, як це компонувати, і також підбираємо сам формат шоу під гостей, яких ми будемо запрошувати. Тобто, якщо це фото-відео, щось можливо з фото з відео. Якщо це танці, танців там не буде. Я скажу більше, що от при організації першого випуску, да, при всіх цих формальностях, то дуже-дуже складно було підібрати дану певну програму такого плану, власне, формату. Конкурсів досить багато, інтерактивів досить багато. І, власне, що влучно підібрати, чи цей конкурс, ми вагалися. Тому що дійсно хочеться побільше і зразу, але, уви, такого не буває. Вже дійсно гостей буде багато, випусків також планується багато, і відповідно треба щось готувати надалі. Що Тетяна робила в інтерактивному, як допомагала в організації інтерактивного шоу? Це, бо це, я так розумію, івент-агенція твоя займалася організацією. Як ти допомагала Роману у створенні? Ну, ми як такий коригуючий, мій момент такий більш коригуючий. На це більш звернути увагу, це забрати взагалі, те поміняти, те змінити. Ну, от більш такі. То, що в основному це його ідея, Романа, це його бачення. Я впевнена, що формат буде змінюватись в залежності від тієї людини, яка там буде присутня. Якщо це молодь, амбітна, теперішня, вона слухає саме таку музику, чому би і ні. Формат дуже він сучасний, простий,
доступний, легкий, тому що так, люди хочуть дійсно сняти, щодня, щоб було... Якщо молодь слухає таку музику, вона слухає таку музику. І не тільки молодь це слухає, і старше покоління слухає таку музику. І це абсолютно нормально. Я впевнена, що формат змінюється від, можливо, і від вікової категорії, чи від які категорії... Які проекти вже створені івент-компанією твоєю, якими ти дуже-дуже пишаєшся. І ти знаєш, от, насправді це не тільки камерно, типу для певної групи людей, а що це масштабні такі... Я пишаюся чесно всіма проектами. Все, що не відбувається в колі нашої сім'ї, в колі нашого суспільства, в нашому місті, в нашій області, я пишаюсь абсолютно всім. У мене нема такого, що я пишаюся тим, що в нас є конкурс двійнят. Я пишаюся тим, що ми робимо якісь соціальні проекти, хочеться подарувати. Проводити благодійні акції. Благодійні акції. Щось ми висвітлюємо, щось не висвітлюємо. В більшості, як правило, не висвітлюємо. Десь є якісь спортивні івенти, де залучаються наша молодь, наші діти. Це є якісь святкові такі події. Їх планів взагалі було дуже багато, і багато що ми не змогли зробити. Багато хто не зміг зробити апріорі, да, тому що є пандемія, тому що є така ситуація сталася, і те, що заплановано вже якось так, да, крок вперед і два кроки назад, тому що ти не знаєш, що сьогодні можна, завтра не можна, але здоров'я понад усе. Це найважливіше. Здоров'я понад усе, позитивні емоції, а особливо напередодні свят, новорічних свят, щоб підняти настрій взагалі всім землянам, як да, кажуть так. Да. Ми повинні творити, творчі люди самі творити да, настрій і ділитися, піднімати да, теж час і бойовий дух нашого населення, тому що ми артисти да, і на нас дивляться, і ми заряджаємо людей да, своїми емоціями. Це твоя ідея була записати новорічний вогник і зібрати артистів, відомих артистів нашого міста, була нашої ідея, області, щоб потішити волинян гарними піснями новорічними? Була ідея, правда, тому що ми приймали участь у зйомках новорічних там в місті Києві. І дуже хотілося тут зробити, і якось так все швидко зацепилося. Ідея тільки, от було б хорошо в нас таке зробити. Все, і ми вже робимо. Uh-huh. І ми вже робимо, і ми, на жаль, не всі змогли артисти діючі, що в нас є досить відомі, любимі, дорогі, не всі змогли прийти, ну, тому що ми якось так все швидко зробили, швидко зробили. Ми могли, ми повинні були враховувати, да, ми повинні були враховувати так само зайнятість нашого відеографа, який теж в міру своєї роботи теж зайняті ними підлаштовувались. Ми підлаштовувались під ті моменти, що, можливо, сьогодні можна знімати, а завтра не можна буде знімати. Тобто ідея зародилася, і фактично за пару днів ми її да, реалізували. Тобто швидкість реакції має бути тепер на першому місці. Я для себе і для своїх вихованців вивела формулу. Завжди бути в формі, швидкість реакції і гнучкість. Тобто швидка реакція, реагувати на ті чи інші події. Сьогодні так можна, добре, а не добре, завтра так можна буде. 100%, Танюш, я згідна на всі 100%, тому що при такій професії ти повинен бути завжди готовий. Тому що в будь-яку хвилину може бути дзвінок, і ти повинен бути там чи там. Нас так само сьогодні запрошували в місто Київ. Наша дуже хороша друг, народна артистка України Наталя Шелепницька. І вона сьогодні теж робить новорічні зустрічі в місті Києві. Нас запрошували сьогодні на вечір. Але, ну, на жаль, так сталося, що якби, можливо, так само завчасно це було. Але ж вони теж сьогодні на сьогодні, як то кажуть. То, що запланувати щось. Бачите, новорічний вогник для таких відомих артистів. І на цьому святі, я знаю, були присутні і народний артист України Василь Чепелюк, і заслужені артисти, вокальний квартет «Акорд», і багато ще інших артистів, з якими було дуже приємно всім нам зустрітися, так, поспілкуватися, правда, і в такій в гарній атмосфері, ну, відчути це вже прихід нового, да, року. Правда.
класна ідея ще зробити такий новорічний і дитячий вогник. Це вже під впливом дорослого вогнику ви вирішили зібрати таланти, молоді таланти в Волині? Напевно, так. Напевно, це було поштовхом. Поштовхом, тому що взагалі творчі люди, вони творчі, вони запальні. В них оцей блиск в очах, він передається, він надихає, він просто творить дива. А для дітей діти – це наше все. А для дітей свято – це просто для нас дорослих свято, а для них – то… Отож, я вам і бажаю, Тетяна, Роман і Владислава Сергію, які є за кадром, але я знаю, що всі дивляться цю передачу. Вони, звичайно, дуже хотіли бути всі разом в нашій студії і поспілкуватись. Я вам бажаю вашій сім'ї, щоб всі творчі ідеї тільки набирали потужності, масштабності, обертів, щоб кожен міг себе як творча одиниця реалізувати. Ти як керівниця івент-агенції, ти як ведучий, Сергій як заслужений артист, шоумен, Владислав як діджей. Ну, тобто, хай все збувається, як вам мріється. І наступний рік принесе тільки здоров'я, тільки любов, добробут, благополуччя і успіх у вашу сім'ю і всім дякую нашим глядачам. Дорогі наші лучани, волиняни, українці, вітаємо вас з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим, з Новим Роком. І бажаємо тільки миру, бажаємо тільки здоров'я, більше позитиву, більше посмішок. Життя прекрасне. Також хочеться побажати усім, хто дивиться наш прекрасний канал, в Новому році дійсно здійснення усіх ваших задумів та мрій. Саме головне – це здоров'я, посмішок, креативних, класних ідей. Ну і, звісно, не озиратися назад, рухатись тільки вперед і бачити у всьому позитив. Усіх з наступаючим Новим Роком, з Різдвом Христовим. А сьогодні у нас в гостях була творча сім'я, керівниця івент-агенції Тетяна Сколонець та ведучий і автор гумористичного інтерактивного шоу «Тет-а-тет» Роман Сколонець. А з вами була я, ведуча Тетяна Ярошик. До зустрічей на 12-му каналі. Спонсор показу – житловий комплекс клубного типу «Style Up».